8 листопада 1961 року в ефір вийшов перший випуск всесвітньо відомої командної гри «Клуб веселих та кмітливих». Вона популярна серед всіх верств населення, але основна частина гравців – студенти вузів та учні шкіл. До однієї з команд Пирятинщини завітали наші кореспонденти. Протягом 55 років рух «Клубу веселих та кмітливих» набував все масовішого характеру. У КВК грали всі – від учнівських любительських команд до професіоналів, що виступають на міжнародному рівні. Не стоять осторонь кращих традицій КВК і наші пирятинські команди. Серед них слід відмітити команду школи номер 4 – «Кавун». Для мене КВН є тим місцем, де я можу провести гарний час з веселими і добрими людьми. Я можу попрактикуватися у акторському мистецтві. Також я можу просто посміятися, а всі, напевно, знають, що сміх продовжує наше життя. КВН – це незабутній настрій і добра атмосфера. Команда КВК школи номер 4 на сцені вже понад 20 років. За цей час неодноразово змінювалися її склад та назва, але дух гри та бажання жартувати залишились незмінним. Школярі брали участь в обласних та районних змаганнях, займали призові місця. Зараз дуже взагалі важкий момент, коли діти зайняті інтернетом, віртуальними іграми, їм, як правило, не до творчості. Да, і ви самі розумієте, що КВН все ж таки складна гра, там потрібно дуже багато талантів, але в нашій школі знаходяться дійсно такі талановиті діти, знаходяться діти, які виділяють, окремлюють час для того, щоб займатися такою чудовою творчістю. Діти, які входять до складу команд КВК, мають змогу розвивати творчу натуру, збільшувати кругозір, приємно та з користю проводити час в колі друзів.